шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі до подій. Сподівання працівників Миколаївського суднобудівного заводу отримати заробітну плату, яку їм заборгувала держава за останні 3 роки, знову під загрозою. Попри обіцянки прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, «Укроборонпром», якому належить це підприємство, відмовляється виплачувати борги. Про це на своєму офіційному сайті повідомляє прес-служба державного концерну. На сьогодні борги перед підприємством та співробітниками досягли 61 мільйона гривень. Через неотримання зарплати працівники заводу неодноразово влаштовували акції протесту, проте безуспішно. Минулого тижня прем'єр-міністр Володимир Гройсман оголосив, що «Укроборонпром» має погасити заборгованість до початку 2018 року. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпром» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Тим більше, це вже доручення уряду. За невиконання доручення уряду будуть відповідні наслідки. Проте 18 грудня на своєму офіційному сайті концерн заявив, що врегулювання ситуації повністю залежить від Кабінету міністрів України. Саме Кабмін має прийняти рішення щодо ракетного крейсера «Україна». Демілітаризувати його чи повернути кошти підприємству. Це допоможе відновити роботу заводу та вилізти з боргової ями. Нагадаємо, заборгованість на підприємстві виникла 2015 році через те, що держава припинила відшкодовувати витрати заводу на отримання недобудованого крейсера «Україна», який є власністю Міноборони. І до інших подій. Зранку в Миколаєві на вулиці Театральна, 51, горіла квартира на 2-му поверсі багатоповерхівки. Внаслідок пожежі загинула жінка 39-го року народження. Про причини загоряння – далі. На момент прибуття надзвичайників площа, охоплена вогнем, сягала вже 6 квадратних метрів. З квартири валив щільний дим. Всередині знаходились 2 жінки. Мати 39-го року та її донька 60-го року народження. Рятувальники викликали карету швидкої допомоги, поліцію та фахівців обленерго. Після розвідки було підтверджено, що в квартирі знаходяться 2 особи. Одну жінку було врятовано за допомогою легковажної лісниці. Друга жінка була знайдена без певних ознак життя. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яка вона була на момент прибуття чергових підрозділів. До гасіння пожежі залучили 5 одиниць основної техніки та 18 чоловік особового складу. За півгодини вогонь загасили. Причина пожежі встановлюється. З'явилися перші офіційні коментарі відносно військовослужбовця, який загинув 16 грудня внаслідок падіння в прибудинкову яму на вулиці Соборній. Докладніше далі у відеоматеріалі Олександра Гордієнка. Зараз цей приямок підвального приміщення ретельно заколочений та огороджений червоною стрічкою. Та тиждень тому яма була лише прикрита гнилим дерев'яним щитом, на який наступив потерпілий. Випадкові перехожі, які знаходились на площі Фестивальній, почули тріск деревини та гуркіт. Побачивши, що в прибудинковий підвальний приямок провалився чоловік, свідки одразу викликали поліцію та швидку. Где-то по времени, когда мы подбежали, он минут 15 дышал еще. Потому что залезли врачи, он еще у него были признаки, они подключили какой-то аппарат, короче, и уже все, уже он не живой был. У чоловіка при собі виявили документи, які свідчили, що він проходить військову службу за контрактом в лавах ЗСУ. Загиблим виявився старшина 36-ї окремої бригади морської піхоти. Має за плечима бойовий досвід, повідомляють у прес-службі елітного підрозділу. Серед колективу він користувався авторитетом. Такий доволі авторитетний чоловік був і старшого вже віку. Молоді хлопці до нього зверталися як до батька. Тобто позитивно себе зарекомендовував під час служби в морській піхоті. Обставини загибелі 36-річного чоловіка наразі з'ясовує поліція. Подію кваліфіковано наразі як нещасний випадок, але як того вимагає процедура, вона кваліфікована за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Після призначення, після отримання результатів всіх експертиз, можливо, буде додаткова кваліфікація. Також правоохоронці розшукують і власника приміщення, до якого належить підвальний отвір. Це не бібліотека і не комунальне майно. Наразі направлені всі листи для того, щоб отримати офіційні документи, хто є власником цієї
цього приміщення. І наразі встановлюється, хто проводив там ремонтні роботи. Чи це була приватна фірма, чи це були найняті люди, і хто мав нести відповідальність за прилеглу територію і забезпечення безпеки на цій території. Попрощалося з загиблим 19 грудня на Миколаївщині. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості та застосовують заборонені зразки озброєння, зокрема міномети і важку артилерію. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку епіцентром ворожої вогневої активності залишилася світлодарська дуга. Після вчорашнього цинічного обстрілу населеного пункту Новолуганське, де ворог застосував по мирних мешканцях реактивні системи залпового вогню та випустив щонайменше 40 реактивних снарядів, за темної передоби обстріли у цьому районі не припинилися. Зокрема, 10 артилерійських снарядів калібру 122 мм та понад 40 важких 120-х мін впало неподалік Травневого. Ворог зі зброєю себе не обмежує, розповідають військові на передовій. Використовує всі види. Ворог з самого ранку почав обстрілювати нас з багатьох видів озброєнь, починаючи від звичайного стрілкового і закінчуючи там автоматичними гранатометами та озброєнням бойової машини піхоти 30-мм гармати. Це було протягом дня, з невеличкими перервами. Про, так би мовити, роботу артилерії противника свідчать зрешечені стіни та зруйновані перекриття будівлі. Час точно інтенсивно, дуже інтенсивно так плотно роботили. А так потім по чуть-чуть так. Так прилітають рядышком, по стінам б'ють. В основному, як зазначають військовослужбовці, російсько-окупаційні війська їх провокують. Єдиний в Україні навігаційний тренажерний комплекс відкрили у Миколаєві. Запрацював він на базі 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України. На перших тренуваннях побувала і Наталя Проходько. Сергію Харченку 24 роки. Навчався в Академії військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі. Після подій у Криму перевівся до Одеси. По закінченні призначений командиром малого броньованого артилерійського катеру «Акерман». Від нового навігаційного тренажерного комплексу хлопець у захваті. Перше враження, звісно, було дуже ефектне, тому що вже стільки років не було таких тренажерів. Дійсно відображають реальну картину, яка є на морі, тобто всі порти, всі рекомендовані шляхи. Навігаційний тренажерний комплекс готує військовослужбовців-матросів корабельного складу. Тут є 6 робочих місць, на кожному по 3 монітори. На них виводиться інформація для навігаційної безпеки проходження плавання. На правому моніторі я можу карту. На карті поставив цілі, поставив маршрут, різні опасності, спасательні операції, літаючі об'єкти. Я їм задаю тут, а вони вже відпрацьовують вже те, що я їм задав. Центральний монітор повідомляє і візуалізує місце перебування корабля. Також враховується погода, яка є на даному етапі. Умови максимально наближені до реальних. Комплекс є універсальний. На ньому будуть відпрацьовувати задачі як на маломірних судах, так і на катерах, так і на крупногабаритних кораблях, як особовий склад, який призваний на строкову військову службу за фаховими спеціальностями, так і військовослужбовці, які вже проходять військову службу. Кошти на придбання комплексу виділило Міністерство оборони. Вартість – понад 3 мільйони гривень. Ми розуміємо, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів – підготувати настільки особовий склад, щоб він, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Особливо це ошибки при бойовому використанні. Вже відзавтра у навігаційному тренажерному комплексі розпочнуться повноцінні тренування. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.